Постраждалих у ДТП у Білорусі дітей не можуть перевезти до України через стан їхнього здоров'я. У двох підлітків він досі украй важкий, у трьох – важкий, одна дитина у стані середньої тяжкості. У Брестській лікарні вони перебуватимуть щонайменше 2 тижні. І, нагадаю, ДТП сталося 2 дні тому. Українська делегація поверталася з Польщі на Сумщину. Унаслідок зіткнення мікроавтобуса з навантажувачем одна дитина загинула, 6 були травмовані.